і зберуть у групу санаторного типу. І якщо ви хочете просто зняти статус санаторного садка, групи будуть більші, і ці діти, які потребують цього садка, вони не будуть мати туди. Якщо маєте питання, ви можете відповісти, а не запитання. Питання, але ми окремо з вами перебували на професійному рівні, щоб не вкручувати нашу професію загал, де люди половину не розуміють, про що йде мова. І так, як оця постанова в цьому місці була подана, це, так як на мене, її треба було просто проголосувати проти неї. Постанова зроблена без консультування з диспансером, без консультування з батьками. І взагалі ми це знали у питанні питання. Скільки із 65 людей мешканці Дрогобича? Це всі мешканці Дрогобича. Всі мешканці Дрогобича. Скільки дітей хворих на туберкульоз? Значить, по місту Дрогобичу за минулий рік ми не виявили, а за цей рік була одна дитина. От так. Дякую. Ви відповіли на питання. І до влади, яка несе і повинна усвідомити.
На превеликий жаль, дуже багато з чиновників вважає, що пишучи папери, ми не можемо проаналізувати і по більшому рахунку десь будемо голосувати за, не прочитавши або не проаналізувавши. Тому, перш за все, я прошу, щоб тиснути за чи проти, ми мали чіткий аналіз і розуміли, про що йде мова. По великому рахунку, я вчора перетелефонував до директорів шкіл, і вони також мають на руках, дивилися, статут. І перше, ніж ти до вас виступати, я запитав, що і яка пересторога ви бачите, яку пересторогу, і що би ви запропонували змінити. Сьогодні на комісії в нас було питання протиріччя пункту 1 і 8. Ішло ніби все добре, але Олеже Юрійовичу, не дочитуєте, що там є от в нас на комісії пішло за два слова. Просто. Це є допрофесійна підготовка. І коли я Ользі Васильовні задав питання, Ольга Васильовна, скажіть, будь ласка, а що в контексті ви розумієте допрофесійна підготовка? Та я отримав відповідь. Романе Зиновійовичу, та ви як людина, як директор, є долітант. Але перш за все, я, напевно, у світі пропрацював не один десяток років. І сьогодні виходжу на ту трибуну, я, напевно, питався і юристів, і наших директорів. Ну, що таке є в принципі, я би хотів почути, а що таке є допрофесійна підготовка? Оці два слова можуть кардинально змінити підтекст пункту. Я кажу, Ольга Васильівна, ну поясніть. Перше, якщо я, наприклад, як директор розумію допрофесійна підготовка, це означає, що я можу допрофесійна підготовка маневрувати цими словами. Я можу сказати, що мені потрібно до професійної підготовки відкрити, наприклад, додаткові класи або додаткові групи. А тоді постане питання. Наступне. А з яких, будь ласка, коштів чи з якого воно напрямку буде фінансуватися тут професійна підготовка? Вона може бути за батьківську плату, ми тут не заперечуємо, але вона може бути і з бюджету міста Дрогобича. І тоді постає питання, ну а скажіть, будь ласка, чому преференції є? Ми гімназію, де я, наприклад, Івану Івановичу сказав і нажив собі, даруйте за слово ворога. Ми йому казали, що не можна ділити на три, тому що це є додатково 664 тисячі гривень. А якщо ми піднемо от під тими підпунктами, так ми можемо створити також такий прецедент. І тоді скажіть, будь ласка, що депутати будуть казати? Чи ми, наприклад, відкриваємо школу чи оптимізуємо, а фактично від перестановки доданків сума у нас не змінюється? Тобто в чому є суть цієї оптимізації чи інших заходів? І якщо я дилетант, мої колеги, з якими я також директорами спілкувався, і, напевно, десь з юристами, ну то, Ольга Васильівна, мені як дилетанту розтлумачте, будь ласка, що це воно таке є? Дякую. Депутат звернувся, мусимо надати слово. Я перепрошую. Пан Роман, я прошу вибачення, якщо я вас образила, але я не сказала «долетав», я сказала «ви мислите». Це є зовсім різні речі. Це я звертаюся до депутата Бролицького. Шановні депутати, пан Роман, мабуть, путає два слова. Профільна і допрофесійна підготовка. Профільне навчання – це закладено в ліцеї. Ліцей на сьогодні має 4 профілі. Це є гуманітарний, клас інформаційної технології, природничий і правничий. Допрофесійна підготовка включає ніякі недодаткові кошти і нічого. Допрофесійна підготовка включає в себе наступне. Постараюся доступно пояснити, наприклад, на класі інформаційних технологій. Це є профільне навчання, де поглиблено вивчається математика, фізика, українська мова, література та інформатика. І в цьому класі ми здійснюємо допрофесійну підготовку. Тобто ми готуємо дітей на інженерні спеціальності, ми готуємо дітей на IT-технології, ми готуємо дітей на інженерні професії, ми спрямовуємо дітей на вчителів математики, фізики.
іноземній мові діти мають переклад. Вони не мають переклад про туризм, а вони суто мають переклад, який стосується IT-технологій, інженерних професій і так далі. В тому полягає допрофесійна підготовка. Якщо говорити про ліцей, який існує при Дрогобицькому університеті, і у Дрогобицький педагогічний університет є нашим засновником, один із засновників, і ми мали назву Дрогобицький педагогічний ліцей, то вся виховна робота, яка ведеться в ліцеї, спрямована на роботу вчителя. Ми готуємо дітей до роботи людина з людиною, і тому і був колись в нас впроваджений профіль правничий, де ми мали угоду з університетом внутрішніх справ. Тому що працюючи в цій же ж самій поліції, чи працюючи на цей час називалася дитяча кімната міліції, основне попередити цей злочин, тобто дитина мала вміти працювати з людьми, і ми їй показуємо. І навіть якщо дитина, поступивши до Дрогобицького ліцею, мала намір стати вчителем, а оцією всією системою, яку ми проводимо через виховну, через наші творчі роботи, через 2 роки вона зрозуміла, що професія вчителя – це не її, оце є наша професійна підготовка. Тому що вона це побачила на ранній стадії. Пан Роман, напевно, про що він зараз говорив, і я тільки тут в залі зрозуміла його застереження, бо тоді для мене це було дивно на комісії. Він має поняття до профільні класи. Передбачають в собі якраз ці курси, про які говорить пан Роман. Це допрофільне навчання. Так, як є поняття догімназійне. Це коли беруть дітей в 3 класі і готують до гімназії. І якщо тут би вжити був термін допрофільне навчання, то тут можна сказати, що десь ліцей, юристи чи ще хочемо вас вести в команду. Поняття пункту 1 і 8 взято суто Закону про середню освіту і положення про ліцеї. І на сьогодні є школи 1-3 ступеня, школи 1 ступеня, школи 1-2 ступеня, гімназії, ліцеї, колегіуми. І ми маємо статус ліцею, який передбачає школу 3 ступеня, який дає профільну і допрофесійну підготовку. Допрофесійна підготовка – це готувати і показувати людині, що таке є певна професія. І на того додаткових коштів не потрібно. Це і навчальні плани, навчальні програми і система роботи, яку ліцей виконує на 100%. Якщо брати по показниках, Дрогобич має упродовж 2 років перше місце з освіти. По освіті 54% з них дає ліцей. Це є перемоги наших ліцеїстів. 54% думайте за шановні депутати. Дякую. Про ваші здобутки, не тільки Дрогобич, а знаю вся Україна. Так що ми чесно полагодимо. Будь ласка. Президія, колеги, депутати, присутні, я вимушений декілька слів сказати, тому що вчора відбулося засідання Координаційної ради Блоку народних політичних сил. Наше засідання було запрошене заступником міського голови, пан Василь Качмар. Із питань, які ми обговорювали, в тому числі були питання, яке зараз поставлено на розгляд сесії в порядку денного про ліцей. Я тільки скажу рішення, яке було прийнято. В зв'язку з тими суперечностями і з тими питаннями, які пов'язані із власністю приміщення, з орендою і так далі, було прийнято рішення, рекомендовано значить, не голосувати за дане рішення, а дочекатися закону, який буде прийнятий про освіту, який від кінці літочка, в акції поставили на друге голосування. Тому таке рішення було прийнято, і я просто оголошую сьогодні для того, щоб ви мали це до документації. Дякую. Добре, дякую. Знаю, що це закон, і скільки часу може бути витрачено.
Це, будь ласка, поставлена нова редакція, яка сьогодні не буде розглядати. Все, добре. Значить, є якісь зміни? Зміни і доповнення. Пане Ром, ви виступали. Я розумію, що у вас були якісь там зажитання, певних слів. Ви хочете їх вилучити, ви хочете їх забрати. У вас є версія інша статуту? Просто ну, версія статуту, я так не переглядав. Чи взагалі, ну, ваша яка пропозиція? Пропозиція? Я чітко почув пропозицію Романа Павловича. Я би, наприклад, взяв до пункту 1.8. Змінами внести на наступний раз зміни в пункту. Які зміни? Ну все, от ви ставите на голосування, зняти це два слова, чи додати, ну ваша пропозиція. Чи є що забрати до? У мене було чітко висловлено застереження. І щодо цих двох слів, до профільне, до професійна підготовка. Все. Все. Я розумію, що нам було, шановним депутатом, було все роз'яснено. Було висловлено підзець, нам все роз'яснили. Щодо фінансування, тут статут не має жодного відношення. Якщо ви пригадуєте, що тарифікація, тобто якраз власне, де є ставки фінансування, вона проходить в серпні, затверджується виконкомом. Ми зараз фінансування ніякого не маємо відношення. Я ставлю на голосування, послухаю пропозиції депутата, ставлю на голосування за основу цілому. Ставлю на голосування, будь ласка, визначайтеся. За 26 рішення прийнято. Я дуже дякую. Наступне, будь ласка. Наступний проєкт рішення за номером 3.6 про затвердження штатних розписів, це затвердження розпорядження міського голови номер 210-15-4. Рішення звучить на затвердження штатних розписів комунальних інформаційних підприємств з закладу економіки. Добре, я є зауваження застереження. Ставлю за номер проєкт рішення на голосування. Якщо є запитання. Затверджує штатні розписи. Значить, сесія би мала затверджувати штатні розписи, а не розпорядження міського голови. І коли я озвучував свою пропозицію на початку, я буду на ній наполягати і надалі. Більше того, на бюджетних комісіях, які розглядали і слухали подібні питання, висловлювалося застереження з боку депутатів щодо даного заходу. В контексті того, що в нас перед медициною, точніше перед нашим відділом медичним, є заборгованість інших регіонів. І поставилося питання конкретно, які ведуться зараз на сьогоднішній день заходи по ліквідації даної заборгованості? Чи передана справа до суду, чи ведуться судові розгляди щодо відшкодування заборгованості, якщо мені пам'ять не зраджує, сума йде в порядку 28 мільйонів. Більше того, спілкуючись з депутатами, депутати теж до кінця не розуміють того або не знають, що веде за собою реорганізація шляхом скорочення певних посад. Вона також веде за собою скорочення живих людей. Тому, десь вивчаючи дане питання, розглядаючи на дане питання, я буду висловлювати свою думку про те, що, напевно, є поспішним на сьогоднішній день, маючи резерв в якості 28 мільйонів, займатися скороченням людей. То є моя думка, і прошу взяти її до уваги. У нас кожного року заборгованість близько 20 мільйонів, починаючи з 2012 року. Я правильно сказав? Правильно. А скільки? 15-20 мільйонів з 12-го року. А з якого? А з 2007-го. Я вибачаюся, я помилився. Дякую. З 2007-го.
коштів. Ну, то цей день ставити за основу. Зараз питання за основу на голосування. Будь ласка. Комісії було озвучено, що коли новий заступник приходить і заступає на посаду, що перше, що зроблять, повернуть власне якраз ці кошти від районів. Було озвучено вами особисто на останньому засіданні спільному бюджетної комісії, це можуть підтвердити колеги-депутати, і були також присутні медики, про те, що до кінця квітня буде передана справа в суд. Тому прошу проінформувати нас, в якому взагалі стані зараз ця дана ситуація. І все ж таки, ну, особисто наша фракція наполягає на тому, що спочатку мають бути проведені заходи по поверненню коштів, а вже після того ми маємо скорочувати людей. Та, тому що ми маємо розуміти, що за кожною такою людиною є родина, і це дійсно живі люди. Тому, ну, можливо, якщо можна проінформувати. Я зрозумів, це популізм. Будь ласка. Василь, я вважаю, що до цього питання ми підготовимося, але те, що комісію бюджетно. Доповісти все, що зроблено, так. Все, що робиться, все, що буде. Хочу нагадати, що дана обіцянка Василем Богдановичем була дана вже на попередній місяці, на початку квітня місяця. І до кінця квітня ми давали, висловлювали побажання про те, що було, власне, подана інформація щодо відшкодування даних коштів. І ми, коли говорили на погоджувальній раді чи на відкритому засіданні спільному комісії бюджету і освіти, ми говорили, що до кінця квітня дану інформацію подати. Дана інформація не була подана. Сьогодні ми маємо 11 травня, і нам обіцяють на наступну комісію. Тимошина, будь ласка. Доброго дня, шановні депутати, голову. І тяжко мені зараз виступати, і легко, оскільки з мене знятий, тоді я сам себе зняв величезний обов'язок перед громадою і перед медиками. Але, враховуючи те, що багаторічний досвід підказує, що 28 мільйонів, які ви собі прорахували там наперед, це віртуальні гроші. Вони ніколи не будуть повернуті в бюджет охорони здоров'я. Ніколи. Наскільки мені відомо, у цьому році йдуть активні переговори про повернення районам запобліковано хворих біля 3 мільйонів. І от на цю суму ми можемо сподіватися і не більше. Тому, прийнявши рішення сьогодні на сесії про те, що ми не затверджуємо нові штатні офіси, а вертаємося, ну, користуємося старими штатними розписами, ми дуже сьогодні маємо придумати, звідки ми будемо фінансувати по старих штатних розписах. При дефіциті 38 мільйонів, так, Володимир Іванович, 38 мільйонів у вас сьогодні, дефіциту цього. Я не призиваю виганяти, бо мене можуть опоненти мої зрозуміти неправильно. Але назвавши А, треба сказати Б. Працюючи по старому штатному розпису, ми мусимо сказати Володимиру Івановичу, головним лікарем установи, звідки ми будемо фінансувати в травні, червні грошей немає на виплату заробітної плати. Тому тими рішеннями, я їх вважаю популістичними. Тут давайте не дамо, але й грошей не додамо. Ми так добавимося, що тут прийде 2,5 тисячі працюючих медиків. І тоді під гасла ганьба ми будемо приймати, напевно, правильні рішення. Тому, якщо це я не вивчав, абсолютно не вивчав, бо просто не хочу
кого стосується питання скорочення, не хочу вмішуватися в ті речі. Але якщо там задіває, чи вірніше не задіває багатьох людей, бо є вакантні посади, я розумію, які там є, десь вільні, десь вакантні, то тоді треба приймати, брати на себе відповідальність за приймати рішення. Бо іншої ради нема. Дякую. Я хочу тільки додати, що усім депутатам, особливо тим, хто так дбає про медичну сферу і громадським діячам, в Самборі на самборського голову міста, по-моєму, ми зараз відкрита кримінальна справа за кримінальне провадження за невиплату заробітної плати. Відповідальність повна про невиплату заробітної плати лягає на одну особу в цьому місці, на голову міста. Тільки він буде несе кримінальну відповідальність. На моє запитання, а яким чином нам вже гроші не додають, мінус 38 мільйонів, це ж є не моя проблема, це є недодача грошей з державного бюджету. Неправильно пораховано. Була відповідь дана одна. А в вашій компетенції і у ваших правах оптимізувати до тої межі, до якої ви можете виплатити нормальну заробітну плату. Це є ваша виключна компетенція. На моє запитання, але ж ми ж не можемо нічого зробити, тому що рішення приймають депутатський корпус, і все-таки це лягає будь-яке, чи школу скоротити там, чи оптимізувати, чи ще щось. Рішення лягає на депутатський корпус. Депутатський корпус не хоче такі приймати рішення. На що мені вчора було дано відповідь? Ви погано проводите роботу як з населенням, якому не роз'яснюється, в якій ситуації і що, так і з депутатським корпусом, з яким ви не можете переконати і показати, що ви робите і як ви робите. Я то сприйняв. І тому я ще раз хочу сказати, що насправді ми робимо дуже багато хороших речей. Дуже багато хороших речей. Ми не скорочуємо школу, я вже сказав і ще раз повторююся. Ми покращуємо надання освіти нашим дітям. І дійсно, якщо показати клас, який, наприклад, в першій школі, чи там в будь-якій іншій школі Другобича чи Трускавця, де мають змогу навчатися наші діти, і класи в будь-якій сільській школі, це дві великі різниці. І умови знання, які отримують там чи там, теж дві великі різниці. Я думаю, якщо б ми це показали батькам, показали, як ми це хочемо зробити, не було б тих питань. Точно те саме стосується медицини. Якщо ми нормально показали, яка медицина, у нас нема часу. Яка медицина має бути, що ми маємо зробити, як це має відбуватися, тоді би не було всіх тих запитань. Ми просто, деякі популісти, користуються тим, що є тотальна недовіра громади до влади. Минулої влади, яка була насправді дійсно злочинною, і це вже доказують суди. І воно автоматично переноситься на нове і падає, і опускає вже нових людей, які прийшли до влади у всіх містах України. Тому я хочу, щоб депутатський корпус з розумінням поставився до даного питання і знав, хто несе насправді відповідальність, будь ласка. Тарасе, я ще маленьку просто ремарку. Коли я виступаю, я керуюся тою інформацією, яку ви нам надавали, коли ми голосували за медичну реформу. Нам було озвучено про те, що медична реформа буде відбуватися таким шляхом, що якщо відбудеться така реорганізація, ми будемо мати змогу в судовому порядку подавати в суд райони для повернення коштів. Ви казали, що будуть підписуватися угоди, будуть направлятися листи. Тому, коли я це заявляю, керуюся цією інформацією і тим, що на останній бюджетній комісії спільній оцю суму 28 мільйонів її не озвучила Савран Оксана Романівна. Тобто це не цифра якась там віртуальна. І було конкретно сказано, при тому особисто вами, мені, в мою адресу, що до кінця квітня буде направлена справа суд. І тому, коли я виступаю, я не займаюся популізмом. Тобто я керуюся тою інформацією, яку ви мені озвучили. Тому я кажу, моя особиста позиція, кожен депутат визначається сам, але моя особиста позиція, що поки я не зрозумію взагалі, чи це просто було звучно, чи це дійсно буде це виконано, що відбувається в цій медичній галузі, я особисто не буду підтримувати скорочення людей. Я чудово вас розумію, але не дивлячись на те, скільки і як нам вдасться через судові
тяганин залучити коштів. Ми ж ніхто не знає, це віртуальні кошти. І чітко було вже озвучено, що на 28 мільйонів ніхто не дасть, тому що їх абсолютно нема і в районах, так і в лікарнях. Так хоч один дадуть, ми ж взагалі нічого не зробили. Але ви помиляєтесь, ми зробили дуже багато. Ми зробили, наприклад, ми розписали всім об'єктам, всім лікувальним закладам, з яких всі, верніше, всім територіям, з яких лікуються пацієнти, розіслали всім листи. Ми думали, що буде нормальна, адекватна реакція. Але в нас вже прийшли відповіді. Прийшли відповіді природньо запізнені. Чому і не встигаємо в ті терміни? Тому що це не від нас залежить. Прийшли запізнення, і всі як один сказали, а ми до вас хворих не посилаємося. А згідно з Конституцією України, хворий має право сам собі вибирати об'єкт лікування. І нікого не треба долучати. І зараз ми змушені змінювати нашу тактику по-іншому. Зараз подавати, збирати всі дані, подавати, наприклад, скільки пролікованих хворих офіційно так далі. Будь ласка. Ну, шановні депутати, ми ж пам'ятаємо, що ми говорили про комплекс заходів. А комплекс заходів – це не тільки суди, які ми самі говорили і ми розуміли, може виграти через 3 чи 4 роки. Коли той мільйони, чи ті мільйони вже будуть зовсім не мільйонами, це будуть копійки. Але це прецедент, що ми будемо подавати в суди. Я погоджуюсь, що це треба робити. Абсолютно, я згідний. Але ми і говорили, що перетворення в некомерційні медичні установи, ми призначаємо туди менеджерів, які в себе на підприємстві. І хто має справу з бізнесом, розуміє, хто йому потрібний на підприємстві, хто каву п'є після обіду, а хто взагалі появляється раз в місяць, а може і не появляється. І ми отим менеджерам дали завдання на сьогоднішній день. Знайти отих людей, які можливо, я допускаю, і я сподіваюся, що ці менеджери, нові, головні лікарі, це і зробили. І абсолютно ми бачимо, що кожен головний лікар під тим підписався, нам це говорили, що ми оптимізуємо. Ну якщо виробництво виробляє 1000 машин, то йому треба 100 людей, а якщо 500, то значить відповідно менше треба. От і все. Тому, шановні депутати, ми дійшли до відповідальності. І коли ми говорили, ми маємо цю відповідальність спільно на себе і взяти про реформування медичної галузі. Тому я вас прошу, не займаємось популізмом. Здравствуйте, Слава. Можна я? Будь ласка. Ми ніхто не проти оптимізації. Але коли ви одне грішите по-живому, а друге відкриваєте посади, мова йде про поліклініку. Тому що пан Бігун, головний лікар бувши, твердий горішок для вас, з яким ви не можете собі дати раду, ви відкриваєте під нього посаду. А інші ви? Ріжете по-живому. Ви створили посаду заступник головного лікаря по експертизі. Не знаю, хто створив. Але є така посада в нас в поліклініці. Хто складав в поліклініці на даний момент немає головного лікаря, який складав, скажіть прізвище, хто складав штатний розпис по поліклініці? 49 поліклініці. Хто в поліклініці? Ну, будь ласка, скажіть, хто в поліклініці складав? З ким узгоджується? Поліклініці безпосередньо адміністрація поліклініки подавала штатного розпису, який затверджував, погоджував відділ охорони здоров'я. Я як заступник депутатської комісії, і ви в тому числі, Тарас Тарасович, займався Новом'янкою. Хочу допомогти, Тарас Тарасович. Ця посада була в штатному розписі раніше. Абсолютно. Ну, знову ми бачимо, як водять роману, як водять роману, як шанський корпус, як водять роману, депутати, громадські. Все, і бачимо звідти, то звідти. Будь ласка, пане Роман. Треба спогодження громадські все одно. Поясніть, будь ласка, що ви треба? Ви скажіть на спогодження над керівництвом, то як буде правильно? Я згідний з тими виступами і позицією, там чи зауваження, які були. Якщо мова йде за ті нові комунальні підприємства, за які ми голосували, хоча на сьогоднішній день дехто твердить, що це неправильно було, чи то там порушенням законодавства. По з іншої сторони, ми знаємо, що закон передбачає таку форму
скажімо, співпраці. Тобто, коли ми створили ті нові підприємства комунальні, то вони мали прийти на нові рейки господарювання. Вони мали заключити угоди із навколишніми лікувальними установами суміжних міст. І на основі тих угод, які будуть складені, є взаємна відповідальність. Якщо не буде проплачені кошти за кількованих людей, вони мають право подати в суд. І я думаю, що в такому випадку виграються суди. Але це, що сьогоднішній день, на сьогоднішній день є борги, так? Те, що бувший головний лікар сказав нам, це є утопія, що ми ті кошти повернемо. Ніхто нам ті кошти не поверне. Тільки в рамках бюджетного періоду, якщо буде воля районної ради, адміністрації, то найбільше, що нам повертали, якщо повертають до 5 мільйонів. Це було правильно. Найбільша цифра це було 5 мільйонів. А так в рамках 3 мільйонів нам можна, можливо, нам повернути. Тепер щодо суті самого сьогоднішнього питання. Я голова бюджетної комісії мушу це сказати, тому що коли ми розглядали ці питання на бюджетній комісії, ми спонукали і керівництво, в тому числі і заступника, до того, щоб ми робили якісь реформування як у світі, так і в медичній галузі, для того, щоб зекономити хоч якісь кошти. Ми нічого не робили, наприклад, до довшого періоду, і сьогодні знову ж нічого не робити. Колеги, тоді давайте змиримося з тим, що є, з тим станом справи, і не вимагаємо ті кошти, які треба для комунальної сфери, які взагалі не вистачає. Сроку рік не вистачає. Одна з колег Андрій Янів сидить, ми не можемо йому техніку купити, можемо, бо немає за що, а він постійно на комісію нам подає питання і дає цю доповідну записку, дайте нам кошти, дайте нам кошти. І тому найлегше зняти з себе відповідальність і за нічого не голосувати. Але в кінці кінців ми мусимо брати на себе якусь відповідальність. Я не знаю, не можу коментувати відносно там штату, кого вони там звільняють, чи вони більше лікарів мають звільнити, чи технічного персоналу. Це є робота керівників медичної галузі. Але вони нам подали ті пропозиції, тобто то, що від них ми вимагали. І тому давайте беремо на себе відповідальність і приймаємо якісь рішення. Дякую. Пан партизан з камерою, ставайте ближче, повинен то запишете в задньому ряді. Я пригадую, з Лецюком Олегом ми були членом виконкому у 5-му році. І двоє людей істерично билися руками об стіл, головами до стіни, так бігали по залу, коли просив водоканал підняти ціну з 2,45 хоча б на 10%, тобто на 25 кубів. Істерика була неймовірна. Так 3 роки захищали Дрогобич від підняття цін на 10% водоканалу для населення. Чим це закінчилось, я пригадую. Дизель-генератор на території водоканалу, і тільки для друкуючого пристрою. Я приблизно бачу в історії різних компаній. Я надаю послуги і консультації як кризис-менеджер у стратегічному плануванні, прогнозуванні результатів. Але мене завжди запрошують, коли запускають бізнес, скажіть, проконсультуйте, як ми його продамо через 5 років і який буде через 10 років. До речі, в мене це непогано виходить. Приблизно багатьох людей в цьому залі, які на гальорці бігають завжди, і підкручують їх. Я думаю, що вони потім часом будуть бігти і просити, щоб ми закрили хоча б одну лікарню. Тому що у нас вже не буде навіть грошей на сумління. На що? Ви розумієте, ситуація створюється абсурдом. Ми собі хочемо показати, що біле має трошки бути з полосками чорним. Ми просто не втримуємо той бюджет. Та ми можемо всі гроші зараз зняти з доріг, з повністю всього, що ми запланували. У нас зупиниться каналізація, у нас зупиниться водопостачання. Незабаром ми не зможемо навіть платити послуги електропостачання. Що буде далі? Рома, та ви самі я прошу, рекламна компанія Протергемо. Я не хочу нагадувати, що все-таки питання шампуню не зберігає свою актуальність. Воно залишається завжди в цьому залі актуальним. Чистота і культура спілкування. О, це ми поєдна промасні в першу чергу. Я перепрошую. Я фрілансер, я не можу вам щось зробити. Який ти зараз можеш бути за сказати? Я прошу вас. Що ти говориш? Все-таки вітаюся здоровому сім'ї. Давно не вставляли, тому є проблеми. Зверніться до своєї близької.
Пана Тараса немає тих переживань за ті 300 тисяч. Я так само нервуюся, коли ми витрачаємо бездарні кошти, потім мусимо економити на садку і ще раз. Але є речі, які ми мусимо тверезо до себе поставити. От хто, крім нас, зробить, прийме цей важливий крок? Ми дали всю владу лікарям. Я за те, щоб вони керували. У мене менеджер на роботі, і в кожній компанії не дозволили собі зайвої людини взяти, або взяти на місце одної людини 4 людини. Не може одної людини на місце взяти 4. Ви собі уявіть, що у вас на одну посаду 4 людини на 25 ставки подані. Скажіть, яка ефективність, з ким говорити? З чим вони приходять на роботу ці люди? Я вам дуже дякую. Дуже дякую. Значить, я поступила позиція ставити на голосування. Я тільки одне, після того в мене буде ще одна пропозиція, як ми поставимо голосування. І ще є дві, я дивлюся, двоє людей, які хочуть виступити. Будь ласка. Шановні колеги депутати, ще скажу про економію коштів, в тому числі комбінату міського господарства. Я знаю, що я можу ще сказати, але я про медицину зараз можу сказати. Я спілкувався, знаєте, найкраще це треба знати, що говорять медики. Я спілкувався з медиками. 100% з них, з ким я спілкувався, це порядка 7 чоловік, причому це як рядові, так і керівники відділень. Вони сказали, не голосуйте за це питання. Я слухаю, я... Кошма, будь хлопом і веди себе нормально. А не можу. Значить, дивіться, я вас дуже прошу. Ми вже говорили тут про всі складові. Я є один з найбільших реформаторів, і комісія, яку я очолюю, вам це підтвердить, що все, що я пропоную, це є нове в реформуванні комунальної сфери. І я розумію, коли директор водоканалу Шагал Роман Миколаївич зумів за 2,5 мільйона гривень провести таку тендерну процедуру, що придбав автомобіль кращого класу, Євро 5, а не Євро 4 автомобіль, хто розуміє, про що я говорю. Оце є реформаторство. Але коли ми плануємо скоротити сьогодні людей, ви що думаєте, через місяць знову не буде слідуюча пропозиція скоротити ще 100 чоловік? Ви думаєте, через 3 місяці не буде ще 100 чоловік? Люди, для когось ця робота, можливо, є засобом для існування. Я не говорю, що ми повинні не реформовувати, але ця реформа мені з самого початку не подобається. І я особисто, я маю свій план реформування, але є виконавча гілка, і вона взялася за це. І пам'ятайте, Кучма говорить вам, що він несе персональну відповідальність. А тепер я вам, кожен з вас несе персональну відповідальність. Дякую. Дякую, що несе персональну відповідальність. Все, ще є. Я направлю позицію попросити, щоб корпус, коли навіть виступає, має якісь свої думки, не входив, переходив в рейс взаємозвинувачення в плані популізму чи будь-чого іншого. Кожен з нас має свою думку. Нині вона така, завтра можна друга сторона назвати когось популістом. Тим не менше, дуже слушно і правильно зауважив Роман Муль щодо кризи з менеджменту і так далі. Але в даному випадку, на приватному підприємстві, коли ми приймаємо кризи з менеджера, він бере повністю всю повноту відповідальності на себе. Зараз у нас виходить колегіальний кризи з менеджменту, тобто колегіальна безвідповідальність. І якщо ми дійсно створювали комунальні неприбуткові підприємства, то ми, напевно, приймали тих керівників, які мають нести пряму відповідальність. То чому ми тоді маємо, згідно статуту, який ми затверджували, приймати штатні розписи, які затверджували?
Нехай кризис-менеджер затверджує і прийме на себе повну відповідальність за те, що він скорочує сьогодні людей, а не перекладає свої повноваження на депутатський корпус. Тому в мене є пропозиція наступна – переглянути все ж таки статути тих підприємств щодо затвердження подачі штатних розписів і так далі. Кожен керівник нехай бере на себе відповідальність за це скорочення. У кінцевому результаті, вибачте за слово, з вами відпущення буде кожен депутат, сидячий в тому залі. І це не відповідальність, а відповідальність того, що кожен із наших родин рано чи пізно з'явиться та людина, яку нам прийдеться особисто і звільнити. Добре. Це не популізм, колеги. Це реалії цього дня. Дякую, дякую секретарю Ради. Значить, на наступну сесію мені треба підготувати це протокольне доручення і всі депутати, щоб зміни до статуту, і ми проголосуємо ці зміни до статуту. А зараз, в зв'язку з тим, що їх немає, а робити нам щось треба, то або ми беремо на себе відповідальність, або не беремо на себе відповідальність. І зараз я ставлю на голосування дати проєкт рішення. Хочу тільки одне сказати, що дана оптимізація проведена в такому плані, в такому рості, що практично не страждають фізичні особи, як такі фізичні. Тобто вона зроблена оптимізовано там ставки 25-50 ставок тих людей, які не задіяні в певному лікувальному процесі, ті, що працюють на ставка пуста взагалі. І їх то все під чистку, це і менеджери, як ми їх називаємо. Я кажу, що це є лікарі, головні лікарі, які відповідально відносилися до своєї роботи, і вони поставили підписи. Не ми ставили, а вони поставили підписи під своїми рішеннями. Тому це є відповідальність. Я ставлю на голосування. Було питання, якщо можна, Тарасе Руславовичу. Володимир Іванович, скільки фізичних осіб, живих людей ми звільняємо даним рішенням? Відповідно до регламенту
дисципліну, я не професійний зараз. А які обзивають? Зараз, секунду. Відповідно до статті 43 регламенту Другої міської ради, на засіданні ради виступаючий не повинен вживати образливих висловлювань та непристойні слова, закликати до протиправних дій. Головуючий має право попередити оратора про неприпустимість таких висловлювань і закликів або припинити його виступ, а в разі повторного порушення позбавити його права виступу на даному засіданні. У нас немає можливості нормально проводити сесію. Є важливі питання, треба сьогодні. Зв'язку з тим, що немає можливості, сесія постійно зривається. І зривають її люди, на яких ми не маємо ніякого впливу. Згідно регламенту, я сесію закриваю. Шановні колеги, це робіть комунальні підприємства пустить, не отримуємо платежі. Я вас дуже прошу, або людина перестає комунальні підприємства пустить, що місяць. Шановні, зачитую, присутні, стаття 12, присутні, повинні отримати звіт публічний проєкт свого ставлення до питання, які розглядаються радою або постійною комісією. У разі порушення порядку вони за рішенням ради можуть бути позбавлені слова або бути присутніми на засіданні на даному засіданні. Тобто вимусити покинути. Я зараз ставлю на голосування ради, щоб я ставлю на голосування депутатського корпусу, щоб Лілія Надгірнична покинула сесійну залу. Ставлю на голосування. Дякую. Так, трошки з того
важкого стану виходимо, повертаємося до простішого. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення про передачу в оренду.